люди абсолютно живі, по слідам із думок. Результат культури, історії і порядок в душі. Альтернатива людей майбутнього недалекими ми є. З проблемами як у твари. Дівчина весна, чарівна леді мої мрії. Небом танцювати ми будемо тепер.
ne prerabde neobiti. Se u svitima je svića, я тебе обну кохаю, тільки бути з тобою щас.
бы не хотів би мати щастя на землі, відчути проти правди в серці і з нею тільки жити. Напевно має бути так з кожним на землі. Тримай мене тепер і на волю відпусти. Я як вільний правди птах хотів би далі йти. Я бачив тіні мертвих душ, чому даремно вони проіснували серед нас і безславно пішли. Чи є межа людських страждань від ледачих і тупих? Низькочастотний процес розділяє просто всіх. Нас врятують ночі й дні, тільки з нами ночі й дні. Візьмемося, будуємо ту любов. Вже тепер все не так, як то було колись. Люди мали неба в снах, але тікали кудись. Їх нібилися вітром занесло вдаль незгаданих часів. І поколіннями було не вертатися з рабів, а завтра буде тільки новий день, і буде в руках моїх. Тепер я знаю, хто я є. Інформація для всіх. Нас рятують ночі й дні, тільки з нами ночі й дні. Візьмемося, будуємо ту любов.
Я тебе люблю.